Успіх закономірний, коли поруч надійний партнер. Коли немає часу на компроміси, коли кожна помилка обходиться надто дорого, потрібна надійна підтримка. Оприскувач Kunstronger – це самохідний велетень із широким захватом. Високий кліренс у 1,8 метри дозволяє не тільки вносити гербіциди, а й проводити десикацію соняшника, обробляти кукурудзу, сою, ріпак на різних стадіях росту. Попри свої габарити, оприскувач має гарну стійкість. Завдяки колії шириною до 3,5 метрів він вміє легко маневрувати на схилах. Світ змінюється, а ми працюємо для вас. Компанія «Агротемп» – більше, ніж сервіс. Сьогодні у програмі. Канада відкриє ринки українським виробникам. Чи матимуть зиск від ЗВТ аграрії? Кишені на виворіт. Посівна для фермерів стане дорожчою. Росія і Туреччина починають торгову війну. Посівна для фермерів стане дорожчою на 9%. Вартість робіт виросте на 103 мільярди гривень. Найсильніше вдарять по бюджету, на чверть дорожче пальне і на 10% дорожче добрива. Єврокомісія проти збільшення квот для українських виробників. У Брюсселі не готові пускати на ринок більше продуктів зі Сходу через кризу АПК самої євроспільноти. Таку позицію оприлюднили під час обговорення питання в профільному комітеті Європарламенту. Сонце розтопило ціни на огірки. Ранні овочі на заході країни продають уже по 46 гривень за кілограм, але в центрі і на півдні ціна ще тримається на рівні 55-70 гривень за кілограм зелених овочів. Росія і Туреччина починають торгову війну. Після того, як Анкара вирішила підняти мито на російське зерно, в Россільгоспнагляді заявили, що торгувати буде невигідно. Економічні причини такого кроку експерти пояснити не можуть, тому пов'язують це із результатами нещодавної зустрічі Путіна і Ердогана. Сільське господарство – це важка праця. Тут кожна деталь має значення. Будьте сильними, будьте з КУН. Зона вільної торгівлі з Канадою дасть агросектору додаткові 3 мільйони доларів в рік. Такі цифри називають у Раді з питань експорту продовольства. В першу чергу до Канади поїдуть мед, крупи та зернові. Для цих товарів квоти та обмеження не передбачені. Натомість аграрні асоціації вважають, значного зиску від ЗВТ фермери не отримують. Ви в Канаду могли би експортувати лише ті ж самі зернові олійні, для яких логістика на такі далекі відстані не є критичною. Але Канада сама є експортером зернових олійні, тобто в неї нема в цьому потреби. Тому для суто аграрного ринку це таки більш політична перемога. Для товарів з України Канада відкриє 99% ринку. Також забезпечує доступ вітчизняних виробників до державних закупівель, охорону та захист прав інтелектуальної власності та надає технічну допомогу. Натомість виробники молочки, м'яса, яєць та птиці навряд чи займуть нішу за океаном. У них дуже сильно взаємозв'язок іде із американським ринком, діє угода теж про вільну торгівлю, там Чилі, саме Північна, Південна Америка. Через те дуже важко буде нам експортувати ще з таких моментів, як логістика. У 2016-му Україна до Канади відправила сільгосппродукції на 4,8 мільйонів доларів. Торгували в основному медом, олією, насінням та продуктами переробки овочів. Успіх закономірний, коли поруч надійний партнер. Коли немає часу на компроміси, коли кожна помилка обходиться надто дорого, потрібна надійна підтримка. Дрони замість бджіл. Японські вчені занепокоєні вимиранням смугастих медоносів. Через це інженери розробили маленькі безпілотники, які здатні запилювати квіти. Роботи мають частково замінити бджіл. На відміну від справжніх комах, дрони поки що не можуть дістатися всередину квітки та зробити із пилка мед. Світ змінюється, а ми працюємо для вас. Компанія «Агротемп» – більше, ніж сервіс.